Друзі, я всіх вітаю, і друзів, і не дуже. Одразу треба себе тагнути, для того, щоб аудиторія була трошки більше. О, мені показує, що мені ще зарано починати працювати. А хочу вам навести маленький приклад. Здається, мені тут багато сонця. О, так буде краще. Хочу вам навести маленький приклад дуже-дуже типового явища. Ви пам'ятаєте мої баталії з поважаємим мною Артемом Семенихиним? І як люди це сприймають? Я бачу багато-багато людей пише: ой, ну не треба, ну що ви робите, ну хлопці, ну не сваріться. Слухайте, я щось не розумію, яким чином я сварюсь з Артемом, якщо я жодного моменту, ви бачили, як я кричав, да? Ви бачили, як я узбецькою мовою, да? Будемо так називати, узбецькою мовою застосовував, да? Ну, я жодного моменту не відчував до Артема люті або ненависті. То чому, я от не розумію, яким чином я з ним сварюся. Розумієте? Я можу бути такий розлючений на наслідки явища. Я не розлючений на Артема. Якщо хто це не розуміє. Люди настільки звикли мешкати оцій коробочці своєї свідомості, де вони не розмовляють про явища, про причини, не вибудовують ланцюжок логічний, да? Не роблять ірраціональну якусь діяльність, а люди настільки звикли обговорювати сусідку або невістку, да? Бо хустка її висить, або ще щось, що вони собі не уявляють. Ось я намагаюся розібратися в цьому явищі. Вони собі не уявляють, як це можна не обговорювати людину. Якщо Ташбаєв звертається до Семенихина і при цьому матюками лається, то це означає 100%, що це він Семенихина вже на нього образився, і це в них розборки йдуть. Отак люди це сприймають якось. І навіть люди, які, хто там, помічник Семенихина, чи доброзичливість, так званий добродій, чи хто там з інтернету, хто йому надіслав і хто свої коментарі. Там Ташбаєв знову на тебе бруд ліє, да? Ці люди не можуть сприймати. Я хочу вам зачитати, звісно, бо я у людини дозволу не питав, тому я ім'я називати не буду. Я хочу вам зачитати переписку з одним із моїх, я не знаю, глядачів, читачів, і мою відповідь йому. Я хочу, щоб ви на цьому прикладі просто подивилися на цю величезну проблему. Чому люди, вони не чують і не хочуть чути, коли хтось пропонує щось таке, що виходить з цієї коробочки їхнього мислення. І вони це сприймають як ворожнечу, як якусь ворожу навіть діяльність, да? Недоброзичливу діяльність. І в них спрацьовує інстинкт. Це нормально, до речі, діє, коли інстинкт спрацьовує. В них спрацьовує інстинкт захисту цінностей, які вони склали в своїй свідомості. Це абсолютно нормально, це у всіх людей, по всій планеті. Це коли я був змушений це навіть вивчати. Це явище рішенням американського суду, якщо хто не знає таку сторінку моєї біографії. От. І я зараз задав роботу, да, моїм біографам і всім іншим. Ну, нехай попрацюють, нехай пошукають. От. І я вам хочу зараз цей приклад надати, і щоб ви от побачили, подумали і зрозуміли, як люди от можуть абсолютно, на мою думку, по-іншому все сприймати. Це і справді як різні планети якісь.
Людина мені пише, спочатку він написав взагалі перший раз, привітався і сказав, що треба побільше інфи про бубенчика, тому що люд не знає, хто він, і ну, щоб вона була де тільки можливо, подякував. Тобто людина абсолютно переймається, розуміє. От я цього парадоксу не можу зрозуміти. Людина розуміє, що треба вчиняти саме так, да? І що треба людину просту з народу, людину, яка діями доказала, наприклад, свою вірність українській нації, його треба, щоб розірвати це коло, вивести в президенти. І от в неділю людина мені пише, зовсім вже інша тема, і він пише мені: Рустаме, доброго дня. Пробачте, що пишу вам не дуже. Хочу, щоб це читав хтось, крім вас. Дивлюся ефіри ваші та Артема. Повторюю, я ім'я людини називаю, і я дозволу не питав, щоб це якби публічно оголосити. Ну я тут, проблема не в людині, проблема в явищі. Давайте я заново, вибачаю, що перевів. Рустаме, доброго дня, пробачте, що пишу вам, не дуже хочу, щоб це читав хтось, крім вас. Дивлюся ефіри ваші та Артема. Прошу, не настраювайте людей проти Артема, прочитайте коменти, а потім ви будете казати, що не треба лити бруд на інших. Ще раз пробачте. Я людині даю запитання. А де я лю на нього бруд? У вас з прийняттям інформації усе гаразд? А він мені відповідає. В мене все гаразд. Скоріш за все, ви не читаєте, що пишуть люди в час ефіру. І пробачте, що вас потурбував, куди нам, совковому лайну, до вас братися. Ще раз пробачте. Отака реакція людини. Я думаю, що ну, ця людина буде бачити це інтерв'ю. Ну, я вже написав відповідь, ну, я в цьому інтерв'ю хочу просто пояснити. Людина образилася, людина себе начебто принижає, називає себе лайном совковим, да? Щоб показати, що ось, а ти король такий, в тебе корона, в тебе велич. Да? Ну, тобто це некрасивий трошки такий прийом, це у людини вже нема що відповісти. Він просто констатує факт, що да, він все нормально сприймає. І я думаю, що цьому пану треба було написати, що може вам варто стримати деяких своїх прихильників, які, послухавши ЕТР, неадекватно сприйняли інформацію і почали, там, наприклад, принижувати Артема. Це було б зовсім по-іншому. Але він не так сказав. Він сказав, що потім ви будете казати, що не треба лити бруд на інших. Тобто цим він каже, що я, ну, я так зрозумів, що я лью бруд на Артема. І тому я задав йому це питання. Ось моя відповідь. А чого ви перейшли на особистість, а себе узагальнили з рештою людей? Подивіться моє відео про ознаки радянської людини. Я вас питав, чи ви здатні сприймати інформацію, тобто слова, що лунають з мого рота, адекватно? Я не питав про те, що говорять інші люди. Я не питав про те, що саме вони пишуть під час прямого етеру. Я за вас особисто спитав. Уважно декілька разів прочитайте це і знайдіть собі ті самі недоліки, про які ви ображаючись сказали. Вони і справді присутні. І ще раз, щоб вже остаточно було зрозуміло. Семенихіна я занадто поважаю, щоб обливати його лайном. Взагалі, обливати лайном моєму словнику означає казати неправду, поклеп. Я висловлювався виключно відносно недолугих та короткозорої політиці деяких націоналістичних партій, що призвело до руйнівних наслідків. Якщо ви з цими тезами не погоджуєтесь, то аргументуйте, а не розказуйте, як вам у складі усіх інших до мене далеко. Розумієте? Що я намагаюся сказати? От ми всі боремося з наслідками совка. І цей совок, от, хоч він хотів таким методом гіперболи, тобто перебільшення свого совковства, і акцентуючи на цьому увагу, щоб я відчув себе, що, Боже, я ж людей ображаю, вони ж, ну, я їх совками такими репаними називаю, чи
речі, ну тут не просто репані совки, тут совкова, совковому лайну. Він себе лайном назвав фактично, совковим лайном. Це щоб, ну, щоб я сказав, ні, це не так. Ти не совкове лайно, і щоб мені стало соромно. Ну мені не соромно, тому що, ну може ця людина не є совкове лайно, но коли він сказав, куди нам всім до тебе братися, то це, ну вибачте, це так совки, совки так роблять. Треба сказати, що, ну ви мене не так зрозуміли, або поясніть, будь ласка, я вас може не так зрозумів. І тоді розмова прийняла б зовсім, якби, інший емоційну окрас, да? О, це один з прикладів, таких прикладів дуже багато. І я хочу на цьому загострити вашу увагу, що, ну, наприклад, там прийшла людина свободи, там світлини партії свободи, там все в партії свободи, тягні бок мій президент. І, на жаль, не бачу тут, тут стільки повідомлень, що, на жаль, я просто не можу знайти. Зараз я ще одного хочу знайти людей. Які люди різні, я хотів би просто сказати. Не можу знайти. Ага, є, є, знайшов. От. Так от дивіться, люди з партії свободи. Дві людини, різні. Одна людина, в тому матері, де я матюкався сильно, да? Вона прийшла, і вона мене просто сказала, Ташбай, він пі, чмо, ще щось, отак, чисто п'ять слів. Я його ще подякував, сказав, от ви такий приклад, так званої логіки деяких членів партії, ну, які, бо, ну, я людині слова не сказав, я ж навіть не знав про його існування, розумієте, різницю? Я про існування людини навіть не знав. Людина приходить, і щось там, що я сказав, матюкаючись, ну, явно себе впізнає в цьому, да, і починає тебе, якби, отвєтка, да, починає обзивати. А прийшла інша людина, теж з партії «Свобода». І дав мені запрос, друзі. А я йому пишу, ну не буду ім'я теж називати, я йому пишу, а ти впевнений, що після моєї критики керівництва в «Свободи» справді хочеш мати мене в друзях? Тобто мені якось, ну, здалося, що це може бути нечесним, якщо людина може щось там не зрозуміла, мою позицію відносно політики. Насамперед я кажу політики. Не те, що кадрової, а саме програми політичної, може. ВО «Свобода». І він відповідає, людина цивілізовано відповідає наступним образом. То все емоції, які мало пов'язані з реальністю, тому вірю, що здоровий глузд та національна ідея переможе. Нам дійсно, як мінімум, треба або мовчати, або тільки підбадьорювати один одного. Я тут бачу більше популізму, ніж намагання об'єднання. Ну, я додав людину до друзів, і це людина, з якою, ну, можна спілкуватися, можна мати якусь, я не знаю, мета, як то кажуть у нас, загальна. Мета у нас одна. Мета у нас висвободити 40 мільйонну країну, да, від якоїсь купки негідників, правильно? І ніяк з цією купкою негідників ніхто не може впоратися. Тому це, ну, цілком нормально, що різні люди, різні політичні течії пропонують свій шлях. Це нормально, нічого в цьому поганого немає. І нам треба, знаєте, таке порівняння в мене в сперматозоїдів і яйцеклітки, да? Яйцеклітини. Багато з вас бачило графіку, да? Як це відбувається комп'ютерно. Да? Їх дуже багато туди намагається потрапити, да? Але проб'є ці стінки і зільється, і покладе початок нового життя лише самий швидкий, самий сильний, да, самий якийсь такий. От. Тобто це нормально, коли всі йдуть до цілі, але до цілі мету досягне самий кращий варіант.
І для цього самого кращого варіанту треба всім тримати очі і вуха відкритими. Що не скажеш про людей, які одразу ображаються, які не можуть сприймати інформацію, вони ну, постійно думають, що ага, якщо він сказав щось негативне, це дуже видно. Це цих зашорених людей дуже видно, коли людині кажеш, що слухай, ти от ліпиш свої безпілотники, но дивись, вони повз тебе проходять на виставці, вони тебе ігнорують демонстративно. Ти не там почав, якби, справу розбудови держави або захисту держави, або ще щось. І ця людина сприймається просто на свою адресу як якусь персональну атаку, замість того, що ти підказуєш методику. Це те, що в мене з Касьяновим як вийшов, якби розрив, да? То що можна таким людям? Як можна? Як ці люди тримають очі та вуха відкритими для методології якоїсь, щоб дійти до загальної мети? Загальна мета – це жити в, ну, в суспільстві гідних і вільних людей. Я правильно розумію? Може, я помиляюсь? Може, я не так розумію? Може, хтось бачить це як ну, не жити в суспільстві гідних і вільних людей, а просто от я був рабом, а тепер я хочу мати своїх там 5-6 рабів. Ну, тоді нам з вами не по дорозі. Правильно? Якось так. Ще раз повторюю. Я хочу підвести підсумок і пояснити, що багато людей звикло, що якщо лунають негативні слова, то ці негативні слова – це обов'язково так зване обіляння брудом. Обіляння брудом – це насамперед, запам'ятайте, це є брехня і поклеп. Я брехнею і поклепами не займаюсь взагалі. Не займаюсь. Я можу критикувати явище, якусь дію, яку я логічно проаналізував, і я вказую на те, до яких негативних або руйнівних наслідків ця дія, або ця програма політична, да, або ця методологія призводить. Наприклад, моя критика ВО «Свободи» почалась з того, що я побачив, що пан Ільєнко і пан Тягнібок роблять те, що я назвав, досить чітко показав ознаки, декларативні заяви. Заяви, в яких не прописані строки та хто відповідає за те, якщо ну, не буде виконано, ну, є пустими балачками, ви розумієте це, да? Це, ну, мене на цьому навчив Захід, до речі, навіть не Калінінградське вище військово-морське училище. О. Я на це вказав, і ви бачили сприйняття. Хто сприйняв це як критику методології, а хто сприйняв це як «О, він на свободу гонить», яке падло, і купа людей, зашорених людей, маленька ці коробочка там в голові, маленька отака. Він тільки знає, що або це мій друг, я з ним сяду, вип'ю чарку, да, і ми на весіллі погуляємо, а це або це мій недруг, і пішли бити його там село на село чи ще що, отаке. Більш ніх, ну, не розуміють більш нічого. Ці люди повинні тримати очі та вуха відкритими для нових методів. Чому? Бо насамперед, якщо вивчити та проаналізувати результати їх діяльності, вони фактично нульові для головного споживача. А головний споживач – це пересічний громадянин України. Для чого створюється національний рух націоналістичний, визвольний, для чого пишеться програма, для чого це все робиться, для чого вся ця діяльність взагалі існує? Ні, не для того, що ти вдягнув шеврони і ти пройшов по вулиці, тебе всі бояться. Ні, ні, не для цього. Це робиться для того, щоб результатом твоєї діяльності стало покращення умов життя пересічного українця. В цьому є твоя любов до цієї країни, до цього етносу, до цієї культури. Ну, я так розумію. Нехай мене поправлять ті, хто думає, що це не так. І якщо в результаті твоєї багаторічної, повторюю, багаторічної діяльності цього покращення не відбувається, то це може бути натяком на те, що ти щось не те робиш. Або не так робиш. От і все. Тому треба тримати очі та вуха відкритими всім людям, які небайдужі до долі України. Но теж там багато людей, таких зашорених і совковських, які не розуміють, що доля України – це доля насамперед пересічного українця. Не може бути могутньої держави за рахунок сльоз та плачу багатьох українців. Це
ну, комуністична утопія. Зрозуміло, да? Ну, добре, дякую за увагу. І я сподіваюся, що багато людей якби зверне увагу на звичку свою того, що критика методології, критика дій, явищ не є обов'язково критикою окремих особистостей. Дякую.